Отже, ми й далі продовжуємо відстежувати події в Ічні Чернігівської області, де, я нагадую, після 3-ї години ранку розпочалися вибухи боєприпасів. Наші кореспонденти на місці подій також працюють. Ми будемо зв'язуватися із тими людьми, які зараз працюють на цій території, де продовжують вибухати боєприпаси. А зараз в студії Олександр Курбатов, журналіст. Розслідувач, я так розумію, Олександре, наскільки я пригадую, ви писали рік тому пост, де дуже докладно описували систему того, як охороняються подібні склади. Я так розумію, ви служили на тих територіях? Так, ну я і як журналіст там був, коли були вибухи, наприклад, на Арсеналі в Лозовій, і служив на одному з таких складів, і на власні очі бачив. І, до речі, рік тому я був. Повертався на місце служби, і якраз у ці дні у Калинівці, це недалеко звідти, відбулися вибухи. І я спеціально, мені було цікаво, я ознайомився, що ж відбувається на інших. І, власне, нічого не змінилося. Глобально з тих часів... Це рік тому? Так. З тих часів, коли ви служили? Коли а ви служили в яких руках? Це були початок 90-х, і ми були шоковані з того, що ми побачили. Ми з друзями, які служили разом зі мною, ми поїхали туди подивитися, що змінилося. І ми побачили військову частину, яка обслуговує цей склад в занепаді. Жахливо було просто побачити, як живуть солдати. Не менш жахливі умови життя офіцерів, але головне – всі ці склади, вони охороняються не військовими, здебільшого. Це звичайні цивільні люди, які ходять на роботи, туди вохр називали. Це жінки, які стоять охороняють ці склади. Ви, наскільки я пригадую, розписували цю систему. Зараз от здається, що все ж таки, здоровим глуздом здається, що таку територію складну повинні охороняти спеціалізовані, спеціально навчені, очевидно, до такої місії люди. Чому це зігноровано? Наскільки це зігноровано? І от, я так розумію, у вас є інформація, хто ці люди більше, та докладніше, які все ж таки охороняються ці території? Ну, по-перше, якщо ми вже говоримо потенційно та про диверсії, то наскільки легко в таких умовах зробити такі диверсії? От перше, диверсія. Диверсія, ну, звісно, завжди потрібно якийсь відсоток залишати на те, що це є диверсія. Ну, тому що це зла воля, да, це таємна операція. Інша справа, як важко чи легко провести цю операцію, це одне питання. І чи взагалі вона потрібна, щоб стався якийсь вибух. У нас було досить багато випадків, де не встановлено жодних причин, що це диверсія. Все. Натомість були причини, коли це була якась службова недбалість. Що відбувається? Відбувається те, що не вистачає, наскільки я розумію, не вистачає коштів на те, щоб доглядати це величезні території. По-перше, це величезні території. Усі склади мають бути спеціальним образом чином захищені. Гектарів, да, от дивіться, величезна територія, вона огорожена колючим дротом. Це зрозуміло. Але на вишках стоять цивільні люди. Вони несуть службу. Ну як вони несуть службу? Вони ходять туди на роботу. Це, звичайно, робота. Хтось більш ретельно, хтось менш ретельно слідкує за тим, за чим він має слідкувати. Але головне, там всередині територія, де безліч боєприпасів. Ці боєприпаси лежать у тому числі під відкритим небом. Ці боєприпаси доглядають. І, до речі, там же за ділянками відповідальні люди, це теж цивільні люди. Це, ну, як ми уявляємо цивільні? Це звичайні жінки, літні жінки, які замість того, щоб піти на пенсію, вони йдуть працювати у військову частину. Вони ходять, підбивають там ящики, щоб вони не завалилися. Такі беруть якісь гілки, підбивають, щоб воно не завалилося. Але не тільки жінки, я так розумію, цивільні чоловіки також. Це жінки. Власне, це непогано. Ну, жінки і жінки. В нас неуважні. Ми ж не сексисти, да? Нехай будуть жінки. Але насправді це місцеве сільське населення, яке ходить туди щодня на роботу, яке, ну от вони кажуть, ми спілкувалися тоді, що відбувається на тій території. Нам розповідають, що
кажуть командирам, що потрібно щось зробити, що казали про це, повідомляли, що потрібно там щось перенести. Але розумієте, що таке перенести? Там, ну, це кубометри снарядів, вони дуже важкі. Для цього потрібні люди. І врешті все це підбивається, щоб воно не завалилося, врешті воно валиться. І нам розповідали в тій військовій частині, де ми були, нам розповідали, що одна з жінок взагалі звільнилася з роботи, коли вона була на посту, і щось загуркотіло. Виявляється, це попадали снаряди, вони винесли стінку у цього корпусу, де вона зберігалася, складу. І, ну, вона каже, переляк був настільки високий, бо там, власне, по-моєму, це і були гради. Тобто в таких умовах, коли існують склади, то потрібно докладати досить багато зусиль, щоб привести їх в порядок. І це не один раз і назавжди, а постійно потрібно це робити. Дуже багато попереджень було від місцевих жителів, які, в тому числі від депутатів, які ще рік тому зверталися до і політиків, в тому числі, для того, що вони відчували, що щось може трапитися, боялися, можливо, вони це страх був. От, знали. Розумієте, як можна населений було знати? Пункт, і там з населеного пункту от через двір хтось працює на цьому складі. Тому всі знають, що там відбувається. Це не секрет. Це склади ще за Радянського Союзу побудовані. Вони ще 76 такому... років, власне, ці склади в Ічні цього року. Ну, не буду говорити, відзначали, але... Ну, я не знаю, можна сказати, відзначали. Але там місцеві, вони працюють, вони бачать нас на власні очі, тому вони звертаються по допомогу. Вони кажуть, що вже було в Калинівці, вже було на інших. Справді, дуже багато. Лозова, чого тільки не було. Балаклія за попереднє роки, починаючи з 2003. Була Новобогданівка, 2004 рік, через те, що на сонці висока температура. Але там постійно потрібно викошувати траву, там постійно потрібно доглядати, щоб оці пагорби земельні, вони штучні, щоб вони були нормальної висоти, щоб воно не падало. А я вам кажу, що воно може впасти. І, власне, вони бачать це, вони ходять, скаржаться своєму керівництву військовому, і коли нічого не відбувається, ну, наприклад, не вистачає ресурсів. А давайте зараз долучимо до нашої розмови Ірину Фріс, народний депутат, представник профільного парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони. Доброго дня вам, пані Ірино. Знаємо, що рік тому представники вашого комітету їздили, в тому числі, в Ічню, для того, щоб ознайомитися з ситуацією і мали певні напрацювання. Минув рік. Чи хтось скористався цими напрацюваннями? Ми так розуміємо, що не скористалися. На вашу думку, чому і на якому етапі відбувається ось це ігнорування, в тому числі ваших напрацювань? Я думаю, що не відбулось нічого тому, що це питання потрібно вирішувати комплексно. А відповідним чином має бути розроблена державна програма з цільовим використанням, наприклад, коштів з стабілізаційного фонду для того, щоб подолати наслідки того, що ми отримали в спадок. Самостійно Міністерство оборони, Генеральний штаб не здатні врегулювати цю ситуацію. Хто це може розробити цю державну програму? Від чого вона залежить, зважаючи на те, що все ж таки з 2014 року активні та військові дії на території України відбуваються, і, очевидно, посилена увага має бути прикута особливо до таких стратегічних місць? Я впевнена, що це має бути урядова державна програма і комплексні заходи, які здійснюються в рамках уряду всього, а не конкретно Міністерства оборони. Тому що само Міністерство оборони не здатно подолати ті наслідки, які залишилися нам від радянської спадщини, коли зберігалися боєприпаси під відкритим небом, і відповідно бездіяльністю попередніх урядів, які не звертали увагу на це і відповідним чином підривали обороноздатність нашої держави. Чи варто чекати, можливо, якогось рішення Ради національної безпеки і оборони, власне, для запровадження такої державної політики? І, на вашу думку, от що може стати останньою краплею, щоб надихнути на це впровадження державної програми? Остання крапля вже відбулася. Ми маємо зробити і започаткувати державну програму, коли наша програма буде відповідати стандартам НАТО зі зберігання боєприпасів і відповідним чином не наражати на небезпеку як цільових як цивільних громадян, так і відповідним чином не підривати нашу обороноздатність, тому що будь-які боєприпаси, які
які були знищені внаслідок цього підриву, на жаль, не виробляються в нашій державі. Відповідним чином це впливає на нашу обороноздатність. А дякую, Ірина Фрис, народний депутат, представник профільного комітету в студії Олександр Курбатов. Буквально хвилиночку вашого коментаря і послухаємо, що говорять у Чернігівській області. Ну, мені здається, що ось ця думка – це ми проти всього поганого і за все гарне. Насправді, Міністерство оборони має скласти, і це не якийсь космос, це досить стандартний набір заходів, які потрібно зробити. Це виділення... Потрібно було, напевно, було. Зробити кілька скільки років вже тому. Останніх крапель. А минулого року яка була крапля? Не остання, а позаминулого. Ну, насправді, якщо подивитися на хронологію, та хоча б 17-го року, то це з березня Балаклія, Новояни-Соль, Калинівка, знову Балаклія, до речі, в травні. Да, другий і ось тепер раз. Ічня. Тобто цих останніх крапель було дуже багато. І потрібно розуміти, що Міністерство оборони має, по-перше, скласти список заходів. І я кажу, все це відпрацьовано. Це не потрібно вигадувати нічого для цього. Власне, зараз на кадрах за вашою спиною можна бачити відео. Це Балаклія, те, що відбувалося в минулому році двічі. Так, потрібно контролювати, як це виконується. Не перекладати на місцевих людей, які бігають, скаржаться, і своєму військовому керівництву, щоб щось зробили. А контролювати, постійно контролювати. Ну, інакше не буде. Бо оці ми витрачаємо на ліквідацію цих заходів набагато більше, ніж могли ніж потрібно витратити на те, щоб привести в порядок все це. Розумієте, в чому? Для того, щоб перенести одну купу снарядів в інше місце, щоб вона просто не падала. Побудувати якийсь дах, щоб вона не руйнувалася під впливом дощів, під впливом морозів, щоб якісь були стіни. Це набагато дешевше, ніж потім ліквідувати отакі наслідки. І це потрібно було зробити не рік, не два, не три, а набагато раніше. Цього власне, не робиться. В державній програмі справа, як повідомила нам народна депутатка, чи все ж таки без розробки от такої глобальної та державної програми можна було би якось вирішити ситуацію? Ну, власне, державна, я ще раз кажу, це дуже прості заходи. Їх потрібно просто порахувати, це невисока математика. Сказати, скільки це коштуватиме. Перевірити, може, цей розрахунок і почати швидко це робити. На вашу думку? Що заважає? Ну, я думаю, заважає те, що на місцях, по-перше, або гроші не доходять до військових частин, які потрібні, яким потрібні ресурси це зробити, або гроші не доходять до Міністерства оборони, але я не вірю в це. Зараз фінансування йде так, як ніколи не йшло. Олександре, давайте глянемо, що зараз відбувається в Чернігівській області. Там, я нагадую, працює оперативний штаб і нарада. І просто зараз вийшли до журналістів, в тому числі представники ДСНС, Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми трошки послухаємо і повернемось до розмови. Готувати, які в польових умовах. Це крупи, макарони, консерви рибні, м'ясні, а також цукор, печиво, чай, кава. Оце мінімально необхідний набір продуктів, які будуть потребувати, тому що ліквідація буде тривати дуже тривалий час, буде залучена велика кількість правоохоронців, рятувальників, люди невідомо скільки будуть перебувати поза межами своїх домівок, тому ми визначили, що для суміжних областей, інших регіонів доставляти можна в Чернігів, в департамент цивільного захисту, там здійснюється Прилуцька районна державна адміністрація і Ніжинська районна державна адміністрація. Вони збирають допомогу і сьогодні ввечері ми оттуда вже отримаємо продукти і поповнимо наші запаси для того, щоб забезпечити людей гарячим харчуванням. Я думаю, що ми зараз районним штабом. Отже, це те, що просто зараз відбувається в Чернігівській області у зв'язку із вибухами в Ічні. Працює оперативний штаб, відбуваються постійні наради. Власне, щойно ви мали можливість слухати пана Болдріва із Державної служби надзвичайних ситуацій. Йдуть рекомендації певні для населення. От ви бачите, що відбувається? Надзвичайні заходи, знайти, як вивести людей, як їх прогодувати. Ну, безліч коштів витрачається на це.
оці всі кошти мали надійти у військові частини, які обслуговують ці склади. Їх не так багато, цих складів. Потрібно, щоб працювала техніка, щоб там працювали всі машини, ну, звичайні, це вантажівки. Кошти. Ми ставимо тут три крапочки, у нас невеличка рекламна пауза. Після рекламної паузи ми повертаємося і до розмови з паном Курбатовим. Ми продовжуємо відстежувати те, що відбувається в Ічні Чернігівської області. Я нагадую, там рвуться боєприпаси після того, як власне відбулося загорання цих складів. Зараз розбираються із версіями, як власне це трапилося. Ну а в Чернігівській області засідає штаб оперативна нарада. Кажуть, важливі речі, говорить представник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Кілька хвилин слухаємо і обговорюємо це із моїм гостем. Якісно вже о 7-й годині. На початку 8-ї евакуація була проведена майже на 100%. Сьогодні ми маємо можливість сказати, що населення розселено. Ви чули цифру, що 2200 чоловік на сьогоднішній день знаходиться в містах евакуації Ніжинського району, Прилуцького і Ічнянського. Зараз головне питання, ми кажемо, забезпечити людей їжею. Це питання вирішено, ви чули. Питання по належному відпочинку в нічний час зараз забезпечується. Ми підготовлюємо всі матеріали, передаємо їх оперативному штабу районному. Далі інформація, яка буде надходити від військової частини, ми її зараз в повному форматі не маємо, бо вибухи зараз ще є. Ми півгодини тому повернулися з міста Ічні. Потужних вибухів і таких частих, які були раніше, їх немає. Ситуація локалізується. Я хочу сказати, що дві одиниці броньованої техніки, танки, які знаходилися в військовій частині 1479, вони почали гасіння пожежі. Дві пожежні такі танки. Два пожежних танки були доставлені з Чернігівської області. Тому ми бачимо, що поступово локалізація аварії проходить. Як буде тільки повна інформація від військової частини, ми її надаємо. На сьогоднішній день люди, які евакуйовані, ми кажемо, що доба, яку ми беремо на себе, ми забезпечуємо людей на добу. Будуть інші пропозиції, будуть інше бачення штабу, ми будемо продовжувати цей термін. 107 чоловік мінерів ми очікуємо вже сьогодні, вони будуть готові до розмінування території. Отже, 107 мінерів має бути задіяно для розмінування території в Чернігівській області. Понад 12 тисяч осіб, власне, евакуйовані. І в оперативному штабі кажуть, що готові на добу забезпечити їх усім необхідним. Власне кажучи, сподіваючись на те, що знадобиться доба для того, щоб локалізувати те, що відбувається в Чернігівській області. Нагадую, на студії Олександр Курбатов, журналіст-розслідувач, який мав можливість і як журналіст побувати на цих, в тому числі складах, і свого часу, і послужити на таких складах. Ми трошки говорили про те, що спричинює ці вибухи на численних складах в Україні. Диверсії, рука Москви, чи все ж таки халатність і певне погане та неправильне поводження, безпечне занадто поводження в цих територіях? Отут кажуть, ну, дуже багато зараз кажуть про те, що була диверсія. Диверсія могла дійсно бути, ну, там, рука Москви, могли якісь намагатися сприховати щось вкрадене. Але, ну, зазвичай там зберігаються, ну, не найновіші боєприпаси, і я не думаю, що це хтось там дійсно торгував. От якщо у відсотках поміряти, да, то це буде відсотків, там, я не знаю, 5 чи 6, що це рука Москви, 5 чи 6 ще на те, що там щось намагалися приховати, все решта – це недбалість. Або недбалість, або вимушена ситуація, коли не було коштів. Але кошти мали виділити ще минулого року. Про це, коли були вибухи чи позаминулого, коли були вибухи минулого року, то тоді казали, що а де ж гроші, які виділялися цим військовим частинам для того, щоб вони привели в порядок склади? Склади не приводяться до порядку.
склади не охороняються військовими зазвичай. Склади зазвичай охороняються звичайним воєнізованою охраною з цивільного населення і обслуговуються цивільним населенням. Солдати там це вони просто таскають якісь важкі речі. От перенести ящик, це вони. А решта, щоб воно стояло, щоб вести облік, що в якому стані, це місцеве населення. Місцеве населення воно не може підмінити собою військове командування. І відбувається, що одні пишуть, скаржаться, а може вже і не скаржаться, якщо бачать, що нічого не робиться. А інші, так стить, не падає, нормально. А чому ви так мало відсотків даєте як можливість певної диверсії, можливо, навіть теракту? У зв'язку із чим цей, можливо, знаєте, це практика. Певний? Це практика. От скільки вже було вибухів на арсеналах, і кожного разу кажуть про диверсію. Після диверсії зазвичай залишається щось, що призвело до вибуху. Якась вибухівка, навіть якщо дрон її приніс. І рано чи пізно її мали б знайти, що жодного разу не знайшли, але кожного разу знаходили недоліки через недбалість. Хтось щось не зробив, пустив не тих людей. От я знаю, що в одній з військових частин там просто продали залізничну гілку, яка була, яка мала обслуговувати, вивозити там залізницею снаряди, щоб це було оптимізація була якась. Це легше взагалі і дешевше, ніж вивозити вантажівками. Та вони її розібрали і продали. І от залишається питання, хто винуватий в цьому? Тому що ми, власне кажучи, бачимо зараз, та? Да. І все на екранах це свіжа фотографія. Це накоплюється, накопичуються ці проблеми. І питання вже не якщо вибухне, що робити. От що, як боротися із наслідками, вже навчилися, супер. Міністерство надзвичайних ситуацій – молодці. Тепер ще питання зробити так, щоб не вибухало раз на кілька місяців. От якби це була кожного разу рука Москви, і ми казали, це диверсія. А знаєте, чому я запитала? А тому що рік тому, в кінці вересня, видання ДПО написало матеріал, власне, в цьому матеріалі згадувалося також і ваше прізвище, посилання на ваші дописи, на ваші слова про стан складів. І в цьому великому матеріалі, до речі, прізвище журналіста, який це писав, можливо, це автори були, так, їх кілька, але вони не вказані, є останній абзац. І якщо є можливість, давайте покажемо цей останній абзац цього матеріалу в виданні ДПО. Зараз, я думаю, редактор підтягне цей матеріал річної давнини. Я поки що перекажу. Це після Калинівки, так? Так, після Калинівки. І там в останньому абзаці цього матеріалу журналісти намагаються спрогнозувати, хто наступний, власне, це винесено в заголовок, хто наступний. І написано, що ризикнемо спрогнозувати, що наступні вибухи складів відбудуться в Ічні Чернігівської області і навіть вказана дата. На День захисника 14 жовтня. Тобто це на Покрови, яка, власне, на наступних вихідних відбувається. Це, звичайно, вже, напевно, мови тон говорити про співпадіння, але це, напевно, та ситуація, коли хочеться спитати, це таке співпадіння? Подивіться, там стільки 27-х чисел, це зазвичай або вересень, або початок жовтня, так, подивіться, так, там багато праві. Воно. Це в березні і знову ж таки в серпні. Там вже ж не спрогнозували повторні вибухи, які були в Балаклії. Але спрогнозували, що через рік, тобто саме в ці дати, близько до 14 жовтня відбудуться вибухи в Ічні. Як ви думаєте, про що це свідчить? Це хтось прочитав цей матеріал і вирішив, треба здійснити, ні, та, побачили, гори Нострадамуса. Побачили, що якось у ці місяці зазвичай і відбуваються ці вибухи. Ну, я не знаю, чому це так сталося, але постійно більш-менш... От, власне, ми показуємо на вашому фоні, я вам зачитаю. Ризикнемо спрогнозувати, що наступну диверсію вони спробують організувати в Ічні Чернігівської області на свято Дня захисника України, яке віднедавно святкується 14 жовтня. Стаття торішня. Ну, але ж не 14-те. Ну, не 14-те, але 14-те вже ось у неділю. Спрогнозована дата, а Калинівка була до чого? Ну, 27-го, це теж недалеко, да, рік тому. Тобто співпадіння все ж таки, на вашу думку? Це все співпадіння. І рік тому я написав, що питання не якщо воно буде, а коли воно буде. Угу. Тобто це питання часу. Ситуація, система побудова, і вона не лікується, ця система. Вона, на жаль, нема профілактичних заходів.
Якщо б вони були б, то не було б цієї ситуації. Хтось може наживатися таким чином? Ми трошки вже торкнулися тему торгівлі зброєю і приховування наслідків. Та можуть бути якісь інші мотиви для того, щоб, можливо, свідомо здійснювати такі підпали, щоб приховати кількість боєприпасів? Бо, наприклад, сьогодні на брифінгу силовики дуже вибухово відреагували на оприлюднену журналістами оцю кількість, та 88 тисяч тонн боєприпасів. Вони сказали, що ні, значно менше. Мовляв, звідки у вас така інформація, колеги-журналісти? Звідки інформація? Ну, я думаю, що якщо в кого є знайомі або родичі, які там живуть, вони знають, що там лежить на складах, де воно лежить. І, власне, я ж кажу, там через хату, там сусідні села, там люди, ну, кожний другий двір, хтось в них працює на цьому складі. Вони все знають, вони уявляють. І якщо, до речі, інформація від місцевих, вони точно знають, що лежить і де лежить. Ну, насправді, не потрібно тут бути навіть і мати колег якихось серед місцевих. Google Map відкриваєш, і зверху точково можна побачити. Зверху не побачити, що саме там лежить. Що саме, не побачимо, звісно. А якщо поєднати цю інформацію з інформацією від місцевих, від цивільного населення, які там поскаржаться, розкажуть, як погано живеться, вони, ну, вони розкажуть все. До власне. Речі, ви знаєте, що там лежить? З того, що от я читав, що там немає ніяких там серйозних озброєнь, ну а що ж тоді так вибухає? Ну, ймовірно, там лежать гради, ймовірно, лежать якісь артилерійські снаряди. От саме вони і вибухають. І я думаю, що найбільше шансів з того, що знову знайдуть якусь недбалість. І якщо казати про заробіток, от справжній заробіток почнеться зараз, коли буде терміново потрібно залучати великі кошти, велику кількість будівельних матеріалів і велику кількість робочої сили. Часу на тендерів. На тендери а немає. Може бути, до речі, така версія. Я бачила, що її також обговорювали, що ось ці вибухи можуть організовуватися для того, щоб дати дорогу певному підряднику, якомусь своєму підряднику. Який зараз буде так заробляти? Ну, ми подивимося, хто буде зараз заробляти, але, ну, я ж кажу, що справжні гроші почнуться не перед вибухом, а після вибуху, коли доведеться ліквідовувати усі ці наслідки, коли доведеться відбудовувати і військові частини, і населення, де живуть нормальні цивільні люди. І ось там інфраструктуру знищено. І ось це будуть реально великі гроші. І часу на проведення якихось там серйозних тендерів немає. І ми подивимося, хто це буде. І навіть якщо це будуть якісь військові будівельники, все одно вони будуть десь брати ці будівельні матеріали в великій кількості. Інше питання, щоб заради цього хтось робив диверсію, ну, це складно повірити. Зорян Шкіряк, один із радників Міністерства внутрішніх справ, вже написав у себе на сторінці в Фейсбуці про руку Москви. Також на сьогоднішньому брифінгу представники силовиків говорили про те, що, мовляв, здається, над Калинівкою вони бачили безпілотник. Ви знаєте, от постійно кажуть про безпілотники. От коли був вибух в Балаклеї, казали про безпілотник, про Калинівку, але в Калинівці знайшли не безпілотник, а в Балаклеї не знайшли ніяких ознак того, що це був вибух. Власне, там, ну, немає навіть великого сенсу запускати якийсь безпілотник. Майже всю інформацію можна знайти. Ну, просто там люди, які служили роками і виїхали в Росію, в них залишилися безліч знайомих, яких вони знають особисто. І тому щось дізнатися, навіть якщо не казати, що ти з Росії, там приїхати, подивитися, побалакати із колишніми знайомими, ми ж не знаємо, хто куди подівся. Це, насправді, ваші слова звучать як такі, що легко, та, відкрити собі це шлях легко для певної диверсії. Це надто легко зробити. Це легко зробити. І, власне, якщо б хотіли робити диверсію, ну, можна було б робити їх набагато частіше. Я хочу додати, що за свіжою інформацією лунають все ж таки поодинокі вибухи в Ічні Чернігівської області. І ми можемо долучити до нашої розмови колишнього співробітника Служби безпеки України, власне, полковника у відставці Олега Старикова. Доброго дня вам, пане Олеже. Добрий день. Хотіли би почути ваше сприйняття, власне, чому в Україні
як представника Служби безпеки України, та хоч і в минулому, але все ж таки так не борються, я все ж таки скажу, із тим, як легко займаються, вибухають ці склади, які мали би бути під пильною охороною, оскільки є стратегічними об'єктами? Я вижу здесь две большие стратегические задачи, которые не выполняются. Первое – это кадровая работа и демократический цивильный контроль над военной организацией. Кадровая работа. Вообще-то во всех армиях мира, в том числе украинской, всегда назначение на должности является… Кто назначает на должность, тот, кто подписывает подання и тот, кто подписывает приказ, несет персонально ответственность за это лицо, которое назначено. А у нас выдумали свой украинский путь, у нас какие-то комиссии, конкурсы и тому подобное. И в итоге за лицо, которое назначается, никто ответственности не несет. Поэтому это можно делать в гражданских структурах, но в военных это делать нельзя, так как армия всегда вертикально интегрирована структура, и командир, который назначает нижестоящего командира, полностью изучает его личные деловые качества, организационное качество, профессионализм, ну и дальше по схеме, для того, чтобы он выполнял задачи. Поэтому это первое. Второе. Демократический цивильный контроль. Во всем мире это тот инструмент, который контролирует военную организацию от злоупотреблений, от нарушений, ну и тому подобное. У нас, смотрите, уже пятый случай. Пятый случай произошел. Это, насправді, далеко не пятый випадок. Ну, значно більше було. Я про арсеналы говорю. Я не про склады, я делю арсеналы и склады, потому что арсеналы – это стратегический уровень, склады – это тактический или… оперативно-тактически. Я беру профессионалов, вот конкретно по нашему случаю, Лозовая Балаклея. В Лозовой Балаклее я, в принципе, я служил, когда служил в Чугуе в Харьковском управлении, и Лозовая Балаклея была в моем оперативном служении. Я прекрасно знаю эти склады. И когда я служил, у нас даже мысли не было, что они будут взрываться, потому что система контрразведывательных мер и контроль, и выполнение работ, выполнение приказов, инструкций, наставлений был четко обозначен и четко выполнялся. Мы контролировали как орган военной контрразведки, я контролировал как руководитель, мои опера контролировали на местах, и мы требовали от командования то же самое выполнение тех требований руководящих документов Министерства обороны. Так вот, возвращаясь к тому, что без демократического цивильного контроля, без со стороны, который во всем мире проводится парламентским комитетом по обороне и безопасности. Ну, вони кажуть, що, власне кажучи, проблема в тому, що хтось вище не розробив державну стратегію. Тобто тут ми бачимо таке певне кивання однієї установи на іншу установу. Ну, я говорю в комплексі, да, у нас перекидують, я говорю в комплексі, это кто-то должен возглавить. Конечно, парламентский комитет у нас и тот, кто в него входит, и, конечно, качество данных людей желает быть лучше. Но дело в том, что это народные депутаты, их избрали, избрал народ, и мы комментировать их не будем. Но дело в том, что если они ничего не понимают и в этих вопросах, ну, Пашинский всегда гордится, что он старший сержант. Как-то быть старшим сержантом, максимум был замком взвода, он может понимать, он не имеет ни образования даже тактического военного. Он пытается контролировать стратегический уровень, считает, что я старший сержант контролирую генералов. То есть, понимаете, он даже не понимает, как его могут обмануть люди в погонах. Это делается очень просто. Так вот, возвращаясь. Они должны набирать себе в помощники, советники, людей, которые, по крайней мере, занимали оперативно-стратегические, стратегические должности, которые понимают, что там происходит, которые знают все подводные камни. Я лично примерно понимаю, что там делалось и что там происходит. Поэтому я делаю выводы. Первое. Что бы ни говорили, что там была диверсия, со стороны диверсантов каких-то, со стороны агентов Российской Федерации, прилетел дрон и тому подобное. Это не имеет никакого отношения. Командир части, который назначает на должность, он понимает, что вы объект в стране, который находится в состоянии войны с Российской Федерацией, будет объект атакован. Тем более данный объект находится как-то в 100 или 200 километров от границ Российской Федерации. Он это понимает. Для этого он создает систему охранных, административных, охранных мер, проверка личного состава, значит, создает систему охраны, ну, технические средства охраны, обязан создать с помощью систем радиоэлектронной борьбы и средств разведки, и средств ПВО, и эту систему защиты данного объекта.
и обучить, она учит личный состав и контролирует выполнение его, и выполнение этим личным составом своих служебных обязанностей. Пане Все, что вы не говорили, командир, вот прилетел дрон или что, это если командир об этом говорит, его надо вообще снимать с лишения воинских званий или без пенсии, потому что он по его обстановке не выполнил боевую задачу. Привожу маленький пример. Наши войска находятся на Восточном фронте. И вдруг ни с того ни с сего не пропустили роту или батальон, это так называемый 1-2 армейского корпуса. Ну извините, мы прозевали, мы не смогли. Они что, никого не пропускают? Почему этот пропустил? Это тот же самый фронт. Поэтому без того, без наказания конкретных лиц, а лица конкретно, это арсенал, служба ракетно-артиллерийского вооружения, генштаб, курирующий зам, который курирует службу РАФ, и отброенная, и замминистра по отброену, должны быть сняты от своих должностных посад и уволены. На их место назначены профессионалы. Без этого ничего не будет. Склады и дальше будет взрываться. Если это сделано не будет, два арсенала осталось, ну, ближайшие годы они так же само взлетят на ветер. Дякую. Ви можете залишатися з нами на лінії і насправді коментувати, якщо у вас буде таке натхнення. Нагадую, на студії також є Олександр Курбатов, журналіст і розслідувач. Власне, він зараз прокоментує ці слова, але я навздогін вашим нагадаю, що буквально на днях один з керівників арсеналу в Балаклії поновився через суд після епопеї з розбиранням, власне, що відбулося в Балаклії. Зараз ви можете прокоментувати те, що пан полковник Власне, пан полковник підтвердив, сказав те ж саме, що і я сказав. Для того, щоб навести лад в цьому питанні, не потрібна якась спеціальна державна програма. Потрібні дії, чіткі дії, які вже давно регламентовані ці роботи. Це все не потрібно вигадувати від керівників, які відповідають, ну, власне, за ракетно-артилерійську службу, яка відповідає за ту службу, яка до якого відомства відносяться ці склади, ці арсенали. Все, крапка, там немає якоїсь вищої математики, там чіткий регламент, що потрібно робити для того, щоб розвернути, щоб як доглядати. Власне, всі ці заходи, вони розписані. От, як військовий устав, я хочу, знаєте, просто, щоб глядачі почули часто теж цю історію прекрасну від вас. Да. Кожному військовому, який починає служити, розповідає, що військовий устав, він написаний кров'ю, що кожний пункт, і то він написаний тому, що десь хтось вже за це вмер. От так само в цих складах. І один з цих пунктів – це обов'язкова відповідальність. Відповідальність, яка не наступає вище рівня якогось унтера пришибілого. Або наступає для певних людей, яких класифікують як певних відбувайлів. Цепи відбувайли, але хто має перевіряти, хто має слідкувати, як витрачаються кошти, хто має слідкувати, а чи надійшли ці кошти, хто має слідкувати, а скільки людей знаходиться взагалі, і чи достатньо цих людей на складах, і от тут я все вже не хочу, компетенція щоб ви, командирів. Олександре, розповіли цю історію, яку ви викладали, насправді, рік тому, як добираються ті люди для охорони стратегічних об'єктів з подачі особи, яка була в профільному міністерстві, але, як виявилося, була дуже близькою до Росії. Я згадую людину на прізвище Соломатін. Ви взагалі, як добираються, ну, от, щоб потрібно було, було якесь розуміння, зараз розповім от знизу. Три хвилини у вас є на це. Питання в тому, як знайти людей, які будуть на самих низових ланках, бо там дуже важкі і погані умови служби. Туди йдуть, набираються якихось солдатів, які живуть, ну, у поганих, скажімо так, у жахливих умовах. Не легші умови життя офіцерів, тобто там не стоїть черга бажаючих служити. Там є якийсь відсоток цивільних людей, яким ніде працювати у сільській місцевості, тому вони туди йдуть. І це і щастя, що вже хтось прийшов, бо там теж черга не стоїть. І ми так починаємо підніматися. Якщо знизу немає, ну, такої міцної ланки, яка зацікавлена у нормальній роботі, все,
то ну, це вже проблема. Далі військова частина, далі починаються командири. Ну, хто ці командири? Добре, якщо цей командир має бойовий досвід. Це може бути офіцер, який закінчив військове училище колись. Чи воював він, і чи він розуміє цю службу, власне, з військової точки зору, там, де йде війна? Це велике питання. Там, я знаю, у деяких частинах є туристи, які їздили спеціально в АТО для того, щоб стати, отримати учасника бойових дій. Да? Це класика, цим завжди користувалися. Це класика, але коли приходить людина, яка відвоювала, яка вже розуміє ціну помилки, в неї інша трохи логіка. І далі починається більш високі державні посади. Хто починає служити вже у ракетно-артилерійській службі? Безліч питань буде виникати. Якщо почнеться зараз перевірка, а що, як витрачалися кошти, куди на всіх військових частинах, то я впевнений, що питань до керівництва на рівні міністерства буде не менше, ніж питань до керівників, які мали курувати це питання внизу. Пане Олеже, на вашу думку, є 30 секунд. Що завадило здійснити ці факти і фактори, про які говорить мій візаві у студії? Если брать тактическое звено, то тактическое звено будет работать, командир будет работать так тогда, когда над ним будет жесткий контроль оперативным и оперативно-стратегическим звеном. Если не будет этого жесткого контроля, и через это тактическое звено будет отмывать деньги, о которых говорил коллега в студии, это не все будет связки, поэтому никакой задачи по обеспечению живучих складов не будет. Вот мы видим то, что вот происходит. Это отмывка денег, которые, кстати, очень большие. Где-то, по моим данным, 500 миллионов гривен только на живучих складов кинули. А представьте, где они, эти деньги? Неизвестно, где они. А найти тоже их невозможно. Дякую дуже за цю розмову Олегу Старикову і Олександру Курбатову. На цьому ми не полишаємо цю тему. Тема дня з спецвипуском повернеться на цю ж тему після 18-ї години. Але це не означає, що ми будемо ігнорувати і не стежити за всіма подіями, які відбуваються в Ічні і довкола неї, власне, у Чернігівській області. Ми уважно стежимо подробиці в випусках новини. Також долучайтесь до більш докладної студії після 18-ї години.